У Хмельницькому розпочали реконструкцію з добудовою приміщень ліцею номер 17. Будівля міститиме спортивну залу та навчальні класи. Загальна вартість проєкту складає 15,4 мільйона гривень. За словами начальника управління капітального будівництва департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Тетяни Поліщук, будівля займатиме площу у 1300 квадратних метрів. Спортивну залу розміром 27,6 на 24,6 квадратних метра збудують на першому поверсі. На другому зведуть 8 додаткових класів. Спортивна зала в нас улаштовується сучасним вже покриттям, яке буде довготривалим. І воно дорогостоюще, але ми його закладаємо з метою того, щоб вже покласти нормальний матеріал і тоді не вертатися до того, щоб його воно потребувало кожен рік там чи через рік заміни, бо це є таке приміщення, яке ви самі знаєте, бігають, граються і воно дуже швидко витирається. За словами Тетяни Поліщук, будівництво розпочали з початку року, незважаючи на погодні умови. Були звернення директорів шкіл у зв'язку з відсутністю спортивної зали для розвитку дітей фізичної культури саме початкової школи. Тому було прийнято рішення на виготовлення проєкту і проведення процедури державної закупівлі з метою розпочати дане будівництво для забезпечення навчального процесу відповідними видами спорту, які, на жаль, сьогодні в них відсутні. Сума 15,4 мільйона гривень не остаточна, адже неможливо передбачити усі витрати, каже начальник управління капітального будівництва Тетяна Поліщук. Згідно закону про державні закупівлі може змінюватися відповідно до індексу інфляції, який буде встановлений на рівні органу статистики, а також у вигляді збільшення заробітної плати, що ми сьогодні передбачаємо в зв'язку з тим, що рівень заробітної плати на рівні держави був піднятий. Ну і також можуть бути виникати додаткові роботи, які за собою тягнуть, звичайно, збільшення вартості проєкту, які необхідно буде виконувати, а десь яким чином вони не були враховані в проєкті. У новому приміщенні планують встановити сучасну систему вентиляції, а на діючій будівлі перекрити дах сучасними матеріалами, каже Тетяна Поліщук. Це вже закладено у вартість проєкту реконструкції. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.